говорить Чернігів. 7:10. Ранні пташки на Чернігівській хвилі. Всім доброго ранку, з вами Чернігівська хвиля. У студії ранні пташки Лілія Духно та Альона Сисенко. І допомагає нам звукорежисер Анатолій Федчук. Сьогодні середа, 18 квітня, і розпочнемо з прогнозу погоди. За даними Укргідрометцентру, сьогодні по Чернігову та області переважатиме хмарна погода. Очікуються дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура по області становитиме 14-16 градусів тепла. Атмосферний тиск становитиме 750 міліметрів ртутного стовпчика, а відносна вологість повітря сягатиме 80%. У цій порі в обласному центрі 13 градусів тепла. А зараз про температурні рекорди. За останні 120 років найтепліше цього дня було у 2005 році. Тоді термометри фіксували 22 градуси вище нуля. А найморознішим 18 квітня було у 1981 році. Мінус майже 4 градуси. Ось така була холоднеча, так. Але сьогодні в ефірі ми будемо говорити про тих, для кого добра погода важлива в роботі – це археологів. Так, сьогодні Міжнародний день пам'яток і визначних місць, і ми не могли оминути увагою це свято. Адже ледь не щодня у світі знаходять цікаві експонати минулого. Та й Чернігівщина в цьому плані теж має чим здивувати. Щодо історії свята, то воно було започатковане у 1982 році Асамблеєю Міжнародної ради з питань охорони пам'ятників і визначних місць, створеної при ЮНЕСКО. А з нагоди міжнародного свята, починаючи з 1999 року, в Україні відзначається День пам'яток історії та культури. Тож про археологічні відкриття Чернігівщини та від кого у наш час потрібно оберігати скарби національного значення. Про це поговоримо з експертом охорони пам'яток історії, археології та монументального мистецтва Валентиною Мултанен. Друзі, ви теж приєднуйтеся до нашої розмови і ставте свої запитання нашій гості на офіційній сторінці у Фейсбуці. Українське радіо, Чернігівська хвиля, програма «Ранні пташки». Поки ми чекаємо на нашу гостю, ми передаємо слово нашій інформаційній службі, яка ознайомить вас з новинами регіону. Новини на Чернігівській хвилі. Товариство Червоного Хреста України відзначає сьогодні поважний ювілей. Рівно 100 років тому у Києві відбувся перший установчий з'їзд товариства. Тому 18 квітня вважається днем заснування цього найбільшого в нашій державі гуманітарного громадського об'єднання. Нині червонохрестівці опікуються багатьма проблемами – від розподілу гуманітарної допомоги і до участі у благодійних акціях, спрямованих на подолання соціально значущих захворювань та допомоги громадянам, що опинилися у складних життєвих обставинах. Розповідає спеціаліст обласної організації Товариства Червоного Хреста України Наталія Потапенко. В структурі Чернігівської обласної організації 20 районних, дві міські та дві міськрайонні організації. Зараз працює в області три центри Червоного Хреста з надання першої допомоги, соціальної підтримки та реабілітації. Одна кімната соціальної допомоги Червоного Хреста, 6 банків одягу, 3 пункти прокату. В центрах першої допомоги в Чернігові, Ніжині, Прилуках люди отримують одяг, взуття, білизну, допомогу у вигляді продуктів харчування. Також це зустрічі одиноких людей, де вони можуть поспілкуватися. Для них організовують міні-концерти, обіди. Проводиться робота по навчанню населення навичкам першої допомоги. Працює один тренер та 12 інструкторів з навчання навичкам першої допомоги. Навчання проходить по 6 годині та 12-годинній програмі. Щорічно проводяться місячники, благодійні акції, такі як «Спільно подолаємо туберкульоз», «Всеукраїнський місяць Червоного Хреста», акції «П'ять картоплин», «Ялинка бажань», «Подаруй дитині радість». В середньому до організації звертається близько 2000 людей. Їм майже всі заяви задовольняються. Раніше успішно працювала патронажна служба, було понад 110 медичних сестер. Було скорочено 112 посад. Таким чином, медико-соціальна підтримка, яка здійснювалася силами патронажної служби, на жаль, зараз зупинилася. Медичних ніяких послуг організація не надає лише соціальні послуги.
Активні та ініціативні чернігівці можуть втілити у життя власні ідеї щодо покращення життя громади. В обласному центрі стартував прийом заявок на бюджет участі на наступний рік. Він триватиме до кінця травня. Про його особливості розповідає координатор програми, головний спеціаліст відділу звернень громадян Чернігівської міської ради Андрій Корюковець. Нове положення затверджено, в якому передбачено лише електронне голосування. Тобто голосування через портал «Громадський проєкт». У минулому році був і паперове голосування, і електронне голосування. Це така особливість перша. Тобто проголосувати можуть ті, хто мають нові паспорти, ID-картки, і ті, хто мають платіжні картки банків. Декілька банків, які дають доступ до цього порталу. Друга особливість, що автори проєктів повинні самостійно зареєструватися на порталі «Громадський проєкт», заповнити форму електронну, потім роздрукувати заявку і принести нам з 15 підписантами, які підтримують ідею цього проєкту. Проєкти всі ви приймаєте? Якийсь відбір є? Ми приймаємо проєкти всі. Після того, як завершиться 30 травня прийом проєктів, далі ці проєкти ми переглянемо на предмет заповнення повної інформації, якщо все заповнено вірно. Далі за тематикою проєктів вони будуть передаватися до профільних управлінь, які будуть здійснювати їх детальний аналіз. Чи відповідає торговий центр, побудований ще за радянських часів, сучасним протипожежним вимогам? У колишній дружбі рятувальники перевіряли стан протипожежної системи, евакуаційні виходи, справність вогнегасників, а також влаштували навчальну тривогу. Там побували і наші журналісти. Відвідувачі та працівники поспіхом покидають приміщення торговельного центру. Це навчальна тривога. Рятувальники перевіряють готовність до пожежі. Будівля зведена ще за радянських часів. Після реконструкції торговельний центр у ній працює 12 років. Система сповіщення спрацювала одразу, втім, як каже Віталій Дасюк, представник ДСНС в області, її все одно слід замінити. В торговому центрі система оповіщення була прийнята в експлуатацію 12 років назад. Вона повинна не сильно відповідати на сьогоднішній день требуванням. Тобто в акті перевірки буде це все вказуватися, реконструкція системи. Вона в робочому стані, але на даний момент автоматичного відключення ескалатора, як ви бачили, не в ручному режимі тільки відключається. У торговельному центрі велика кількість орендарів. За словами головного інженера комплексу В'ячеслава Курочкіна, вони самі відповідальні за дотримання правил пожежної безпеки у своїх приміщеннях. Ми ставимо їх в известность, що у нас є система пожаротушення, сплінкерна, що у нас є сигналізація. І, ну, то есть ми перечисляємо весь перечень тих средств противопожарной защиты, которые есть в торговом центре. Все места просто уходжені, все перевірено, все перекручено. Абсолютно. Когда последний раз проводилось? Если не ошибаюсь, в декабре прошлого года, ежегодно, обязательно. Ноябрь-декабрь. В этом году в ноябре? В этом году в ноябре, конечно. У нас насчет этого перемотка два раза в год. У кого? Сейчас у нас где-то по плану, в этом месяце, если не ошибаюсь, у нас перемотка. Снял пломбу, на источник огня навел, нажал на рычаг. Ваши сотрудники проинструктированы? Да, я все рассказал, все знают. Вот роспись? Нет, не под роспись, так. А почему? Проинструктирован под Девушка, роспись. Девушка, какой номер пожарной охраны? 104. Вот видите, как вы инструктируете своих сотрудников? 101. У деяких орендарів вогнегасники перевірялись в останні два роки тому. Власники крамниць обіцяють виправитись. Евакуаційні виходи відкриті були всі, але деякі з них, за словами рятувальників, занадто вузькі. Через суху погоду та нехтування громадянами правил протипожежної безпеки на Чернігівщині збільшилася кількість загорянь у природних екосистемах, господарствах та на присадибних ділянках. Рятувальники попереджають, протягом найближчих днів в області зберігатиметься високий, а місцями надзвичайний рівень пожежної небезпеки, що може призвести до вкрай небажаних наслідків, розповідає співробітник прес-служби Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області Роман Хропатий. До служби порятунку 101 у Рівненському районі надійшло повідомлення про пожежу будівлі свинарника на території ТОВ «Дружба», що у селі Вишневе. На місце події оперативно прибуло три відділення пожежно-рятувальних підрозділів
райцентру Рібки та міста Чернігова. Вогнеборці пожежу локалізували, остаточно її ліквідували. Вогнем знищено 90 метрів квадратних конструктивних елементів даху, пошкоджено 360 метрів квадратних будівлі. Врятовано 157 голів свиней. До гасіння залучались 12 чоловік особового складу та 3 одиниці спеціальної техніки. Слід зазначити, що з початку квітня рятувальники ліквідували 156 пожеж на відкритих територіях у природних екологічних системах. Загальна площа, пройдена вогнем, склала понад 283 гектари. Крім того, внаслідок спалювання сміття та сухої рослинності виникла 31 пожежа у житловому секторі громадян. Одна людина загинула. Вогнеборці ДСНС України звертаються до громадян з проханням бути обережними у поводженні з вогнем. Сьогодні у Чернігові з 8 до 18 години буде перекритий рух транспорту по вулиці Шевченка від перехрестя Кільцевої до перехрестя Малиновського. Це пов'язано з ремонтом дороги. Як повідомив начальник управління транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку міської ради Олександр Рижий, на час перекриття тролейбуси номер 1, 10 та 11 розвертатимуться на Бобровиці. Також змінять свої маршрути автобуси номер 17, 26, 14, 46 та 16. Це всі новини на цю годину. Більше почуєте о 12:10. Новини на Чернігівській хвилі. Реклама на Чернігівській хвилі. Зустрічай весну з достатком. Відкривай депозит у Мегабанку та отримуй прибуток до 16% річних у гривні або до 5% річних у доларах США. Звертайся за адресою: місто Чернігів, проспект Миру, 12, або за телефонами 675-366 та 652-272. Мегабанк. Геометрія успіху. Формула достатку. Ліцензія НБУ номер 163 від 14.10.2011 року. Компанія PET Technologies, виробник видувного обладнання, у зв'язку з розширенням виробництва оголошує про відкриття вакансій. Керівник конструкторського бюро, інженер-конструктор, менеджер з продажу. Співробітники забезпечені високою заробітною платою, комфортними умовами праці, навчанням за рахунок роботодавця. Можливе кар'єрне зростання. За всіма подробицями звертайтеся за телефонами у Чернігові 063 17 84 914 або 677-628. Увага! Гаряча вакансія! Чернігівське тролейбусне управління запрошує у свою нову команду водіїв тролейбусів. Безкоштовне навчання і платна стипендія. Офіційне працевлаштування і соціальні гарантії. Зарплата від 6 тисяч гривень. Також потрібні електрики та слюсарі з ремонту транспорту. Надійна робота від Чернігівського тролейбусного управління. Телефон для довідок 675-812. 675-812. Потрібні гроші на ремонт домівки? На власну справу? Чи на мандрівку? У Кредит Маркеті на все переготівку. За кредитами в Кредит Маркет. Адреса в Чернігові, проспект Перемоги, 103. Телефон 067-507-7062. 067-507-7062. Вартість дзвінків згідно тарифів вашого оператора. Ліцензія Держкомпослуг України АБ-5805-61 від 11.01.2012. Чернігівський обласний центр перекладів. Усі види перекладів. Апостиль, легалізація. Адреса: вулиця Магістратська, 4. Телефон 67 70 16. 67 70 16. Фірмовий магазин взуття власного виробництва «Веліс». Завітайте до нас та придбайте якісне шкіряне взуття за цінами від виробника. Нова колекція чоловічого взуття за доступними цінами нижче ринкових уже чекає на вас. Магазин «Веліс», вулиця Кільцева, 18Б, Березки, поруч із заправкою, на території автокооперативу номер 26. «Неоцентр» запрошує на виставку-продаж «Сад-город». Великий асортимент насіння овочів та квітів, добрива та засоби захисту рослин, цибулинкові квіти, троянди, саджанці плодових дерев та кущів, мед та продукція бджільництва, а також трикотажні вироби та верхній одяг. Завітайте з 17 по 21 квітня до «Неоцентру» по вулиці Рокосовського, 2, приміщення кінотеатру «Перемога», на виставку-продаж «Сад-город».
Інститут сільськогосподарської мікробіології та агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук України пропонує якісне високорепродукційне насіння нового вузьколистового люпину «Локомотив». Ранньостиглий високоврожайний сорт універсального типу використання. Стійкий до вилягання, розтріскування бобів та антракнозу. Наша адреса – Чернігів, вулиця Шевченка, 97. Телефон для довідок – 320-75. 320-75. У Чернігові на привокзальному ринку у великому асортименті килими та килимові доріжки. Завітайте, ціни вас задовольнять. Седнівський крохмальний завод приймає на переробку нестандартну картоплю, а також реалізує картоплю насіннєву і продовольчу, пюре сухе горохове, крохмаль картопляний, кукурудзу, овес, жито, зерновідходи. Телефони 682-918-050-465-27-60. Будівельний магазин «Універсал» на Широкій 2 пропонує цемент, восьмихвильовий та плоский шифер, вапно та крейду конкову. Працюємо без вихідних. Телефон у Чернігові 723-444. 723-444. Чернігівський обласний клуб собаківництва 22 квітня на стадіоні імені Гагаріна проводить виставку собак усіх порід «Чернігівська весна 2018». Побачити, як працюють собаки різних порід, взяти участь у конкурсах – це цікаво! Початок о 12 годині. Телефон для довідок 647-906. Ви слухали рекламу на «Чернігівській хвилі». Телефон 77-49-47. Чернігівська хвиля. Налаштуйся на рідне. Чернігів 98.2 FM. Ранні пташки. Для тих, хто щойно до нас приєднався, нагадуємо, ви на Чернігівській хвилі Суспільного. Доброго всім ранку ще раз, це програма «Ранні пташки». З вами Альона Сисенко та Лілія Духно. І зараз кілька слів про те, що цікавого відбуватиметься у Чернігові та області сьогодні. Горизонт подій. Спецпроект «Історії українських воїнів» презентують в обласному центрі. Про реалізацію інвестиційних проєктів на території району йтиметься під час наради у Прилуках. У Чернігові за круглим столом обговорять стратегію розширення участі жінок у політиці. Виставка живопису сумчанина Івана Гончаренка відкриється у виставковій залі обласного осередку Національної спілки художників України. Горизонт подій. Такі події очікуються сьогодні, а тепер кілька фактів з історії нашого краю. Цей день в історії. Рік 1854. Народився Семен Кулжинський, доктор сільськогосподарських наук, професор, засновник Носівської сільськогосподарської дослідної станції. З його ім'ям пов'язаний розвиток сільськогосподарської науки на Чернігівщині. Рік 1854. Народився Микола Сумцов, український фольклорист, етнограф та літературознавець. Відомий як популяризатор української культури, написав близько 800 наукових праць, деякий час працював на Чернігівщині. Рік 1875. У Чорнобилі Київської губернії народився Ілля Сац, композитор, дослідник мистецтва лірників Чернігівщини. У 80-х роках 19-го століття навчався в Чернігівській гімназії. У 1910 році збирав фольклор на Чернігівщині. Рік 1928. Народився Федір Арват, академік Академії педагогічних наук України, колишній ректор Ніжинського державного університету імені Гоголя. Цей день в історії. Ранні пташки. Ви на Чернігівській хвилі, і щоб слухати нас, налаштовуйте свої приймачі на хвилю 98.2 у Чернігові, 105.7 у Прилуках, 91.5 у Бахмачі. У Новгороді Сіверському шукайте нас на частоті 101, у Холмах 106.1 та в Сосниці на хвилі 103 FM. А зараз пропоную послухати нашого колегу Олексія Маслова, який у рубриці «Слово дня» розповість, у чому різниця між діалектизмом та суржиком. Слухаймо.
Доброго ранку. Що це в мене таке? Гурок, звичайно, а що ж іще? І він нам допоможе розібратися у тому, як же все-таки розрізнити діалекти, про які ми говоримо, зокрема наші чернігівські діалекти, і суржик так званий, бо часто ці явища плутають, не розуміючи, у чому ж їх відмінність. А відмінні вони надзвичайно, вони навіть протилежні ці явища, діалект і суржик. Діалект – це все-таки система, це мова, в якій є свої правила, а суржик – це випадкова суміш. Один раз так сказали, іншим разом інакше і так далі. Як згадали, так і сказали. А діалект – це мова, побудована за правилами. Отже, якщо це гурок, то це таки гурок, а не щось інше. У багатьох європейських мовах це слово називається дуже схожим чином, як у нас у наших діалектах. А саме, наприклад, німецькою мовою називається гурке. Напевно, в цій мові найближче до нас, найбільш схоже до нашого діалектного варіанту. Взагалі походить же це слово від грецького агурос, також схоже бачимо. І у Ніжині, де жили, як ми знаємо, ніжинські греки, і де вперше почали культивувати уже так ґрунтовно цей овоч. Ми знаємо, що таке ніжинські огірки, наскільки вони класичні. От саме там так теж називають його гурок. Отже, це правильно, бо погодьтеся, ті люди, які першими почали їх вирощувати, напевне ж саме вони найкраще знають, як правильно їх називати. І отже, людина, яка цього не розуміє, вона може сказати, що це елемент, оце слово гурок, елемент суржика, тобто просто суміш. Узяли звук «у», тому що він, мовляв, з російської мови, узяли «ок», тому що воно з української, зліпили і вийшло гурок. Це з погляду людини, яка слабко розбирається в мові і не цікавиться нею. Насправді ж відбулося щось зовсім інше. Ми бачимо, що в багатьох європейських мовах схоже звучання, наприклад, у німецькій, як я вже сказав, гурке, у білоруській – агурок. І так далі. Можна цей ряд продовжувати. Тобто слово виникло самостійно, воно наше, воно рідне, воно первинне. Земляки, не соромтеся говорити так, як говорили ваші мами і татусі, ваші бабусі і дідусі, тому що це не помилкова вимова, це правильна, чиста, справжня мова. Чернігівські діалекти – це частина української мови, Чернігівщина – це серце України. Не соромтеся бути собою. Ось так, тепер будемо знати, в чому різниця між діалектизмом та суржиком. Ліла, що у нас далі? А далі слухаємо розповідь про професійну співачку, яка співає на сільських сценах Чернігівщини. Life Story. В одному з репортажів з фестивалю української культури «Тарасове колосся», що відбувся навесні в місті Алькала де Енарес поблизу Мадрида, прозвучав відгук про юну конкурсантку, випускницю Національно-музичної академії імені Петра Чайковського Антоніну Марцеву. Чому, мовляв, не молода зміна неперевершеним Євгенії Мірошниченко та Діани Петриненко? А наша кореспондентка Євдокія Тютюнник зустріла Тоню у Чернігівському районі. Виявилося, що дівчина їздить разом з волонтерами і виступає на сценах сільських будинків культури. Вона щедро ділиться своїм голосом і одержує у відповідь вдячність та позитив. Давайте послухаємо історію молодої співачки. У мене голос проявився дуже рано, і першим пісням мене навчила мама. У мене співаючі були обидві бабусі, але, на жаль, на ті роки вони не мали музичної освіти. Моя бабуся, одна з бабусь, була німцями вивезена в Німеччину якраз в тому віці, коли шкільний вік був. В неї не було можливості скінчити музичну освіту, але там, коли їх влаштовували на роботу, вона працювала на заводі «Сіменс», потім її забрали в кафе працювати офіціанткою. Вона і там співала пісні, і всі її знали. Але як співає руда Віра. Вона дуже мала гарний голос. Моя друга бабуся теж гарний голос мала. І, в принципі, в нас дуже музична родина, але от чомусь от якось життя не давало можливості їм закінчувати музичну освіту. Я рада, що мені так пощастило. Тобто ви втілюєте мрію багатьох ваших поколінь, так, родинних. Так, звичайно. Так, я коли співаю, я згадую кожного з них, кого пам'ятаю, кого знаю. У мене дуже велика родина, але от життя, на жаль, розкидало всіх дуже далеко.
що вас сподвигнуло от їздити от по таких віддалених селах? Ну, це ж наша країна, це наші джерела, це наші корені, звідки приходять люди. І усім потрібна культура музична, усім є потреба в тому, щоб душа отримувала задоволення від того, що відбувається взагалі в почуттях. Ми посередники, ми можемо завдяки музиці передати ці почуття, розказати щось цікаве, показати. А ваші друзі як ставляться до цих ваших волонтерських діянь? Позитивно, звичайно. Позитивно, їм дуже подобається, тому що на сьогоднішній день не вистачає трошки доброти в людей. І дуже добре, коли вона є, коли люди вчаться доброти один в одного, вчаться довіряти, вчаться дивитися в очі, не боятися. І цього дуже не вистачає. На сьогоднішній день, на жаль, чомусь у багатьох людей сум в очах. Але коли вони бачать нас, вони очікують на щось цікаве, щось яскраве. І, знаєте, з'являється одразу бажання щось їм залишити приємне спокій. Залишити такий якийсь, знаєте, імпульс, кохання таке, знаєте, музичне кохання, кохання до життя. Life Story. Ранні пташки. В ефірі Чернігівська хвиля Суспільного, у студії Альона Сисенко та Лілія Духно. Сьогодні у нас у гостях експерт охорони пам'яток історії, археології та монументального мистецтва Валентина Мултанен. Доброго ранку вам. Вітаю. Отож, шановні слухачі, приєднуйтесь і ставте свої запитання нашій гості на офіційній сторінці у Фейсбуці «Українське радіо Чернігівська хвиля», програма «Ранні пташки». І пані Валентино, перше, розкажіть, будь ласка, чим саме займаєтесь, як охороняєте пам'ятки археології? Ну, по-перше, я хочу привітати всіх колег, всіх друзів і всіх небайдужих людей, і взагалі всіх, тому що це стосується всієї нашої громади. Сьогодні Міжнародний день пам'яток і пам'ятних місць, і це я вітаю вас в той рік, коли він об'явлений роком культурної спадщини. Чим ми займаємося? У сфері нашої діяльності нерухомі пам'ятки археології, історії та монументального мистецтва. Я хочу підкреслити, що пам'ятки археології не входять до нашої компетенції. Ними опікується управління містобудування та архітектури Чернігівської обласної державної адміністрації. Наша парафія тільки археологія, історія та монументальне мистецтво. Що входить до нашої компетенції? Ну, по-перше, це облік пам'яток, тобто це виявлення пам'яток, їх обстеження, складання облікової документації, зберігання її, також пам'яткоохоронні заходи, які убезпечать пам'ятки від руйнування, знищення чи пошкодження. І також оформлення порушення, якщо такі порушення вже сталися. Потім іде взаємодія з правоохоронними органами, участь у судах. Ну і я вважаю, що найголовніше, напевно, це правоосвітня, правовиховна робота з населенням і з посадовцями, з усіма, з ким ми перетинаємося, і також популяризація пам'яток. От це коло наших питань. Ага. Що таке нерухомі пам'ятки? Нерухомі пам'ятки – це ті, які нерозривно пов'язані із землею, їх не можна кудись переставити, перенести. Можливо, монументальні якісь споруди, але, наприклад, якщо це пам'ятки з наземними ознаками, пам'ятки археології, кургани чи городища, то вони повинні залишатися на місці. Пам'яток у нас в області близько 10 тисяч. Це крім архітектури. Ось так, багато. Дуже багато. Історичні пам'ятки – це будинки і місця, пов'язані з визначеними подіями, пов'язані з визначеними особистостями. Це також могили визначних людей, історичних постатей. І останнім часом, зараз ми взяли на облік уже 3 такі могили захисників України, які загинули в АТО. І найближчим часом ще 27 могил будуть також занесені до переліку пам'яток. Так. Взагалі, які пам'ятки Чернігівщини свідчать про древність нашого регіону? І як оцінюєте їх стан? Ну, це археологічні пам'ятки, це найдавніші пам'ятки і найскладніше їх охороняти, тому що, як правило, всі вони знаходяться під земною поверхнею, більшість з них. Є пам'ятки, які з наземними ознаками, як я казала вже, поховальні споруди, кургани, курган-могильники, а також оборонні споруди городищ, замків, міст, Змієві вали так звані.
І такі пам'ятки, ну, легше сприймати пересічному громадянину, і нам легше їх охороняти, тому що ми бачимо їх. А є пам'ятки, які знаходяться під землею, зараз виглядають як поле розорюване, або сіножаті, або це невеликі якісь дюнні підвищення у заплаві річок, під лісами, і здається, що там нічого немає. Але фахівці знають, що вони там є. І для того, щоб узнати, нам потрібно їх обстежувати, потрібно збирати матеріали, облікову документацію складати і застосовувати якісь пам'яткоохоронні заходи. Які, можливо, найяскравіші такі є пам'ятки, про які знають лише фахівці, от саме на Чернігівщині? Ну, у нас такі пам'ятки, що про них уже всі знають. Наші пам'ятки представляють практично всю хронологічну колонку історії. Від палеоліту до главліту, як ми кажемо, є пам'ятки Мизина, є пам'ятки Пушкарів, Новгород-Сіверський район, де 20 стоянок взяті на облік як пам'ятки національного значення. Мизинська стоянка також всесвітньо відома, дуже і опублікована, і представлена в музеях країни. Крім цього, пам'ятки мезолітичні, також 20 група стоянок, 20 в районі Смячки, це теж Новгород-Сіверський район. Пізніше у нас представлені і городища раннього залізного віку, скіфського часу, але розташовані в лісовій зоні. Також це пам'ятки ранньослов'янського часу, які були досліджені, і на підставі цих пам'яток захищені дисертації, написано безліч книжок, отримані матеріали, які експонувалися в нашому музеї, складали основу експозиції на другому поверсі в нашому музеї, Чернігівському обласному історичному музеї імені Василя Тарновського. Окрім цього, пам'ятки, які дали назви культурам археологічним. Це юхнівська культура раннього залізного віку за двома городищами, дослідженими у Новгород-Сіверському, вибачте, Коробському районі, в селі Юхнове. І також це сосницька культура. Як ми знаємо, наш районний центр Сосниця, були досліджені пам'ятки доби бронзи. Вони представлені, це локальна культура на нашій території, східно-чернецької культури, розповсюджені по всій Україні і не тільки. От ви говорили, є, ну, пам'ятки ті, що ми бачимо, видимі. А, ну, про археологію поки що важко говорити. От було запитання, який стан зараз взагалі, в якому стані знаходяться? На жаль, у нас є закон, у нас є структури, які опікуються цими пам'ятками, у нас є небайдужі громадяни, є фахівці, які теж присвятили все своє життя таким пам'яткам. І стараємося, і вже дуже довго, тому що з 80-го року були створені органи охорони культурної спадщини. Спочатку це був відділ в історичному музеї, потім була створена окрема інспекція з охорони пам'яток, потім вона перетворилася в Центр охорони культурної спадщини. Ну, а зараз ми є відділом в одному із комунальних закладів, які підпорядковані Департаменту культури і туризму, національності та релігії Чернігівської облдержадміністрації і виконують функції органу охорони культурної спадщини Чернігівській області. Але, на жаль, всі ці заходи не дають такого ефективного результату якось, не забезпечують ці пам'ятки охороною, відповідних, ну, відповідному стану. Ну, що можна сказати? Руйнування пам'яток іде в декількох напрямках. По-перше, це будівництво. Будівництво, яке передбачає повне знищення на цьому місці пам'ятки археології. Якщо, я казала, скульптуру можна перенести, будинок дуже важко, але теж можна якось перенести, хоча, ну, дуже важко теж буде будуть відтворити. Пошкодження. Так. А пам'ятки археології – це невідтворне джерело людської пам'яті. Так записано в конвенції, Європейській конвенції з охорони археологічної спадщини, яку ратифікувала Україна в 1992 році. Невідтворне джерело – це ключові слова, тому що якщо пам'ятку археології виняти на місці або зруйнувати її, то вже її відтворити ніяк не можна. Ті ж самі кургани, якщо так, якщо так, вже зрівняв з землею, ну, це для прикладу. І поселення, і от частини міста, де будуються, де є великі новобудови, і навіть маленькі, якщо це лінійні об'єкти, чи комунікації якісь, інженерні мережі і так далі. Ну, так, от, а, ну, зникають, буває таке, що взагалі зникають, от ви назвали. А чи з'являються нові? Так. Нові, вони не з'являються, вони є, їх треба тільки виявити.
Справа в тому, що обстеженість території України не тільки області, це близько 10%. Колись наші колеги з Львова зробили таку спробу, взяли невеличкий кусочок на карті, обстежили і виявили. Було 3 відомо, а після суцільного археологічного обстеження з'явилося 30. Ну, ясно, що це може не скрізь буде така цифра, може це приблизно, але так є. Ну і крім того, крім будівництва, є ще природні фактори, вони менше впливають, тому що людина більше знищує. Природні фактори також, якщо, наприклад, повінь і пам'ятки розташовані на берегах річок, вони обвалюються, і за рік буває до 5 метрів обвалюються, якщо ця річка має крутий поворот і стрімкий схил. От зараз схил. У Седневі ми бачимо Альтанку. Так, ми так, бачимо там утворення нових ярух, які теж суви ґрунту йдуть, і дуже загрозлива ситуація для пам'яток. Ну, а крім цього, найбільше, напевно, зло, навіть більше, ніж будівництво, тому що його можна якось убезпечити, зробити погодження, відстояти своє, так, і розкопати, провести охоронні археологічні дослідження. То чорних копачів зараз зупинити дуже важко. Поводять себе цинічно, зухвало, вважають, що вони недоторкані, вважають, що вони безнаказані. Ну, дійсно, у нас є проколи в чинному законодавстві. Я вважаю, що вони є різні. Є такі, які просто їм цікаво, як азартні збирачі. Угу. От як ми колись маленькими збирали, там гербарій, камінці якісь. Так. Да, ну, потім кожен збирає там гриби, рибалик і так далі. Це одна категорія. Хобі. Так, хобі. Інші є зацікавлені люди, які хотіли б займатися історією. Ми їх запрошуємо в археологічні експедиції, хай вони себе зарекомендують, хай вони покажуть, що дійсно вони хочуть займатися історією, археологією, дослідженнями. І все можливо. Ми всі так починали. Більшість тих фахівців, які зараз працюють в цій сфері, починали саме так, з гуртків шкільних, або після школи якось випадково потрапили, потім залишились на все життя вже в цій сфері діяльності. А є люди, які присвятили цьому все своє життя, вони на цьому заробляють. Заради наживу. Так, при цьому є якісь дрібні постачальники антикваріату на чорний ринок, у приватні колекції. Але є люди, які це спеціально організовані, згуртовані групи, які можуть бути і озброєні з дуже дорогоцінним вартісними металодетекторами, які дозволяють їм вичистити поселення або там курган розкопати повністю, вибрати всі знахідки, які там є. І при цьому пам'ятка втрачає свій історичний контекст. Знахідка витягнута, вона теж втрачає свою історичну цінність. Тому що я всім кажу, коли трапляється так, застукати на гарячому у чорних, я з ними розмовляю, кажу, от дивіться, ось, наприклад, золота річ, вона має одну. Просто золото має одну ціну, якась стародавня річ із золота іншу ціну, але якщо вона прив'язана до місцевості, до якоїсь пам'ятки, вона може свідчити про історичну подію, вона може бути датуючим матеріалом або показати етнічний склад населення, характер цього поселення чи, ну, якось будь-якої жінки. Розказати більше про це місце, в якому була знайдена. Так, а так вона вихоплена, вона не має ніякої цінності. Угу. Пані Валентино, пропоную ненадовго перервати нашу розмову. Зараз для наших слухачів прозвучить Іван Нав з піснею «Закохуюсь». Я закохуюсь. Все сталося швидко, поцілунок губи. Одразу знав, що ти мене погубиш. Тікала потім, раптом здалася. Класичний хіт, і я в твоїх руках. Я закохуюсь, закохуюсь. Друзі не впізнають, кажу, змінююсь. Закохуюсь, закохуюсь. Тобі здаюсь. Я закохуюсь, я закохуюсь. Я закохуюсь. Я закохуюсь, я закохуюсь. Я закохуюсь. Все змінила. І я закохуюсь, закохуюсь. Друзі не впізнають, кажуть, змінююсь. Закохуюсь.
закохуюсь, тобі я здаюсь. Я закохуюсь, я закохуюсь, я закохуюсь, я закохуюсь, я закохуюсь, я закохуюсь. Закохуюсь у твої очі, хоча не хочу, хоча не хочу. Закохуюсь твій сміх, хоч наперед знаю, що ти зі мною просто граєш. Я закохуюсь, закохуюсь, друзі не пізнають, кажу, змінююсь. Закохуюсь, закохуюсь, тобі здаюсь. Я закохуюсь, я закохуюсь, я закохуюсь, я закохуюсь, я закохуюсь, я закохуюсь. Я закохуюсь. Я закохуюсь. Ранні пташки. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тож, друзі, приєднуйтеся до нашої розмови і ставте свої запитання нашій гості на офіційній сторінці у Фейсбуці «Українське радіо Чернігівська хвиля». Програма «Ранні пташки». А ми продовжуємо тему чорних копачів. Вже ми дещо дізналися, як вони руйнують пам'ятки історії. Скажіть, будь ласка, чи вдалося спіймати, ну, на гарячому, так би мовити, і взагалі, чи був хоч один покараний відповідно? Чорний археолог, так. Ви знаєте, протягом останніх років дуже часто йдуть повідомлення з місць про роботу чорних копачів. Дзвонять люди і кажуть, що там працюють чорні, вони ходять з металодетекторами по полях, приїхали на машині, треба їх спіймати. А як спіймати? Як пересічному громадянину і навіть пам'яткоохоронцю спіймати чорних копачів, які можуть бути і оснащені, і озброєні, і невловимі, тому що сіли на машину та й поїхали, треба до них ще дібратися. Але були випадки, коли дійсно зупиняли, причому самі ми не можемо цього зробити, тільки правоохоронні органи, ми з ними співпрацюємо, нас викликають як експертів. І при затриманні ми оцінюємо або інтерпретуємо речі, які були знайдені. Був один випадок у 2005 році, коли дійсно затримали. Це була ціла операція, вона називалася «Надра». Спільно працівники СБУ, районного відділу міліції, і я була як експерт від органу охорони культурної спадщини. Були затримані 4 чоловіки, в них було вилучено близько 60 речей скандинавського кола. Тобто, ну, якщо хтось знає, шестовицький, ну, такий тип, шестовицький тип, коли це озброєння воїна і спорядження коня, речі 10 століття, їх можна подивитися зараз в Чернігівському історичному музеї. Ці знахідки повністю перевернули наше уявлення про це поселення. Якщо раніше ми думали, що це рядове сільське поселення, то потім завдяки цим знахідкам дізналися, що це, напевно, був військовий пункт пропускний на торговому шляху, який проходив через болота в сусідньому районі. Це було поселення торгово-ремісниче, тому що там знаходили і товарний метал, знаходили важкі, знаходили гирки важкі і коромисло від вагів. І крім цього були печатки, були інші речі, які свідчать про непросте поселення. Ну, а закінчилося це тим, що було відкрите кримінальне провадження, але двічі воно відкривалося, закривалося, але всі ці перипетії закінчилися тим, що нам просто в поліетиленовому кульку віддали ці знахідки, металодетектори повернули грабіжникам. І на їх відпустили. А їх відпустили, так. Це було в 2005 році. Але все ж таки ці експонати вже в музеї. Так, експонати в музеї і дії були якісь здійснені. Зараз ми були дуже здивовані, тому що хтось приймає такі закони, які дозволяють порушникам порушувати, а нам не дозволяємо і нам, і правоохоронним органам затримати їх і покарати. Справа в тому, що в 2005
15-16 році на одному і тому поселенні, причому це пам'ятка національного значення, дуже багато поселень давньоруського часу, були затримані грабіжники. Одного разу прямо із знахідками, причому там ми не брали участь, ми тільки знали потім вже про це, на гарячому, разом із знахідками, з металодетекторами. Це була така оперативна група, яка їх застукала, привели до відділку, склали протокол і відпустили разом із знахідками, з металодетекторами. Але відкрили кримінальне провадження, потім його закрили. А коли ще одного разу ми спіймали також копачів прямо на місці, теж учасниками були представники СБУ і представники поліції, там навіть не відкривали ніякого провадження. Обшукати не можна, вилучити речі не можна, вилучити металодетектори не можна, вони мають право не давати ніяких показань, протокол склали і відпустили їх, і зовсім ніяких дій. Тому я вважаю, що зараз, якщо ми не вбережемо зараз від чорних копачів, від грабіжників, мародерів і злочинців, як я їх називаю, якщо ми не вбережемо ці пам'ятки і не припинимо їх діяльність, то через 2-3 роки нам нічого буде ні охороняти, ні досліджувати. І я вже сказала, це невідтворне джерело, тобто відтворити вже ми нічого не можемо, адже археологічні знахідки, археологічні пам'ятки – це мовчазні свідки історії, це речові докази, це не просто там писемні джерела, які можуть бути дуже суб'єктивними. Це об'єктивна реальність, об'єктивні знахідки, які можуть нам просто відтворити історію. Пані Валентино, а що робити, якщо хтось знайшов скарб? Наприклад, порпався на своєму городі, і він же хоче бути чорним копачем. Були ж такі випадки, коли школярі у Чернігові виявили срібні монети. Так. За законом є така стаття 17 Закону України про охорону культурної спадщини, всі пам'ятки і речі, пов'язані із ними, є державною власністю, є державним фондом України. І якщо скарб – це дещо інше, він не обов'язково пов'язаний з пам'яткою, це просто комплекс речей, але ці речі також можуть бути археологічними знахідками. І тоді це власність держави. Якщо це, наприклад, десь у хаті, десь там бабуся щось поклала, якісь скрині. У скрині так заховала, то можна сказати, що це приватна власність людини. Але скарби, які знайдені випадково десь на якихось земельних ділянках у лісі, там, і городі, будь-де, це ж державна власність. І людина, яка правильно оформила передачу цього скарба, отримує частку від вартості цього скарбу, від оціненої вартості. Ця частка незначна, мабуть, незначна, до 25%, але, підкреслю, повинна бути правильно оформлена передача. Можна взагалі передача. Нічого не отримати. Так. А інакше це злочин, це привласнення державного майна, він підлягає покаранню. Я ще не договорила, для того, щоб припинити діяльність чорних копачів, вважаю, потрібно внести зміни до законодавства щодо зроблення більш жорстким покарання. Великі штрафи, конфіскація майна, конфіскація металодетектору – це перший крок, а потім і майна, так як є в інших країнах. І для того, щоб якось їх попередити всі ці злочини, необхідно заборонити вільний продаж металодетекторів. Ті, хто вже їх має, зареєструвати. Є фахівці, які обов'язково користуються, значить, теж зареєстровані і відстежуються, де і хто на них працює. І окрім цього, необхідно у правоохоронних органах створити або структури, або якісь окремі посади, які точно займалися цією діяльністю, припинення діяльності чорних копачів. Для того, щоб їх затримати, оформити і покарати, треба провести оперативно-слідчі дії, які можуть зробити тільки фахівці правоохоронних органів. Дякуємо вам. На цьому будемо завершувати наше спілкування. Можливо, вас почують. Так. Я закликаю людей бути небайдужими, свідомими. І от зараз ми з колегами весь час згадуємо Черчилля, який під час війни, коли йому принесли на затвердження проєкт бюджету, і там був відсутній рядок про охорону культурної спадщини, він спитав, а де? Кажуть, як війна, яка там спадщина? Так, як і в нас зараз, до речі, кажуть. Але він каже, а і заради чого ми воюємо? Заради чого? Що ми залишимо після себе? Це вже я питаю. І якщо люди будуть небайдужими, свідомими, якщо вони усвідомлять, що ми не просто так, там якісь там українці, а якщо вони забезпечать зв'язок поколінь, можна переривати цю духовну поповину, а можна все-таки... Так, спасибі вам, нагадаю, у гостях ранніх пташок на Чернігівській хвилі Суспільного була експерт охорони пам'яток історії, археології та монументального мистецтва Валентина Мултанен. А далі в нашій програмі реклама та прогноз погоди на сьогодні. Реклама на Чернігівській хвилі.
Потрібні гроші на ремонт домівки? На власну справу? Чи на мандрівку? У кредит маркеті на все переготівку. За кредитами в кредит маркет. Адреса в Чернігові, проспект Перемоги, 103. Телефон 067 507 7062. 067 507 7062. Вартість дзвінків згідно тарифів вашого оператора. Ліцензія Держфінпослуг України АБ-5805-61 від 11.01.2012. Меблеві тканини від світових виробників. М'які фабричні меблі. Інформація на сайті tkani-meblі.cn.ua. Перетяжка, ремонт, зміна дизайну м'яких меблів. Телефон у Чернігові 093 653 68 69. 093 653 68 69. Ви слухали рекламу на Чернігівській хвилі. Телефон 77-49-47. Чернігівська хвиля. Налаштуйся на рідне. Холми 106.1 FM. Тож на завершення ще раз інформація про погоду. За даними Укргідрометцентру, сьогодні по Чернігову та області переважатиме хмарна погода. Очікуються дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. О цій порі в обласному центрі 13 градусів тепла. На цьому ми прощаємося з вами до завтра. У студії Чернігівської хвилі працювали Лілія Духно та Альона Сисенко, а допомагав нам звукорежисер Анатолій Федчук. Бадьорого вам ранку і гарного дня. До зустрічі завтра. Ранні пташки на Чернігівській хвилі.